У Сумах відкрили центральний ринок. У День пам'яті та примирення на Сумщині відбулось близько 20 масових заходів. Двоє сумських спортсменів увійшли у рейтинг міжнародної організації, яка проводить бої зі змішаних бойових мистецтв. Добрий вечір. Якою була п'ятниця, 8 травня, розкажуть журналісти Суспільного. У Сумах відкрили центральний ринок. Зранку там була наша Євгенія Токарєва. Як організувала роботу, розкаже далі у сюжеті. Сьогодні о 8 ранку відкрився центральний ринок. Тут запрацювали молочний, рибний, фруктово-овочевий павільйони, галерея ринку та селянський базар. У перший день роботи ринку сюди йдуть люди. На вході їм вимірюють температуру і антисептик для рук. Усередині продавчині готуються до торгівлі. Тут продають бакалію, яйця, свіжі овочі та фрукти. Та ми ще нічого не можемо зосередоточитися. Куди що? Працюємо, дуже чекали цього дня, коли він настане. Тому що вдома вже ні за що сидіти, треба працювати. Продавчиня Марина Бондаренко привезла на базар зелень, вирощену у власній теплиці. Зелень – це така річ, що вона чекати не буде. Тобто багато прийшлося переробити, по-новому засаджувати. Чекали дуже довго. Частину по магазинам розвозимо, а те, що не вийшло, прийшлося викидати. У сусідньому павільйоні продають копченості та кисломолочні продукти. На торгових місцях між продавцями та відвідувачами встановлені захисні екрани. Ціни не змінилися, так що які були ціни, так і залишаються. Качество теж не змінилося. Це нас домашнє, це нас качественне. Наші покупці знають нас, ми не перші, угод на ринки, так що хай приходять, хай не бояться. Пенсіонерка Людмила Калашник живе поруч. До закриття базару ходила сюди майже щодня. Зараз каже, поки він не працював, сиділа вдома. Вермішель варила, то рис варила. І так потихеньку якраз і вийшло, що це сьогодні вирвалося. Хочу сироватки купити, а крошку на все купила. А сироватки ніде не купляла. Для жінчини каже, що її повинні принести. Тому я не видно хороший товар. І буду чекати, поки принесуть їй. Я, наприклад, здавала молоко на Боринське і маслозавод. Машина приїжджала, куди я його діну? Мені нікуди його діти. На селянському базарі людей було більше. Працівники ринку казали відвідувачам дотримуватись дистанції та одягати маски. Як ви видите овочі? Як ви бачите, я купую овочі. Все одно дешевше, ніж у маркеті. До карантину на базар ходив кожного дня. І для роботи купував, і для себе додому. Для себе, я домой взяли. Квасоль на посадку. Квасолю на посадку купую. На ринок часто ходжу, просто м'ясний, невідкритий, прийшла, якщо чесно, за м'ясом. Тому що м'ясо купую тільки на ринку. І квасолю не можу ніде купити. Ось прийшла до жінки, де купую весь час квасолю. М'ясний павільйон має відкритися завтра, сказав директор ринку Расул Галаєв. Тільки вчора вечором нам стало звісно. М'ясний павільйон відкривається від завтрашнього дня, тому що на сьогоднішній день люди не встигли, оскільки тільки вчора ввечері нам стало відомо про те, що ми пройшли відповідну перевірку. І м'ясники, звичайно ж, не встигли. Завтра вони виходять у повному складі. На сьогоднішній день ми бачимо, що заповнюваність становить приблизно 20%, тому що не всі люди про це дізналися. Не всі встигли закупити товар для його реалізації. Працюватиме центральний ринок щодня, окрім понеділка. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. За добу виявили 16 нових випадків коронавірусної інфекції на Сумщині. Найбільше – 9 – зафіксували у Сумах. Про це під час брифінгу сказав заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. За його словами, серед них є випадки, пов'язані з супермаркетом «Сам Маркет» на Петропавлівській у Сумах та лікарнею номер 5. Один випадок – це ще до обстеження йшло по маркету, одна особа виявлена. От вже вона вважається по контакту. Всі інші, там другої особи, яка була, йшла по маркету, у неї в сім'ї з'явилися 3 випадки. Тобто все це йде по контакту. Ну і нових випадків 2. Це у нас є лікар і є молодша медична сестра.
Так, тобто, ну, трудно сказати ще щось там новішого по цьому поводу. Із цих 9 чоловік тільки одна особа госпіталізована. Про перший випадок коронавірусу в Сумській лікарні номер 5 стало відомо 6 травня. Тоді заразився лікар-хірург. Тож на сьогодні у 5 лікарні двоє захворілих працівників. Хірургічне відділення закрили на карантин. Скільки там перебуває пацієнтів, нам не повідомили. За словами прес-секретарки лікарні Олени Шевченко, решта відділень працює у звичному режимі. Ще один випадок зараження виявили в обласній лікарні. Захворів лікар. За словами заступниці директора обласної лікарні Ольги Самойленко, він перебував на самоізоляції. Також вона сказала, цей лікар працює в одній з приватних клінік міста. Також, за словами Михайла Мацюка, за минулу добу 3 нові випадки зафіксували у Сумському районі. Це сімейний осередок. У Глухові 2 випадки, один з них теж сімейний. По одній інфікованій людині зафіксували і на Кролевеччині, та в Шостці. Там заразився нацгвардієць. Якщо будуть цікавитися Шосткою, це військовослужбовець по контракту, однак, по суті діла, попереднє підрозслідування показало, що його захворювання первинно, швидше всього, не пов'язане із військовою частиною. Тобто там маються дані про те, що були захворілі в сім'ї, однак вони не зверталися за медичною допомогою, обстеження не проходили. За добу одужали 3 людини – 2 в Шостці, 1 в Конотопі. Загалом на ранок 8 травня на Сумщині зареєстрували 147 випадків COVID-19. Лідерами за кількістю випадків є Конотопщина та Суми – 40 та 34 інфікованих. На Кролевеччині – 31, у Шостці – 12, у Сумському районі – 10, у Глухівському – 7, у Роменському – 5, в Охтирці – 4, на Тростянеччині – 2, у Недригайлівському та Білопільському районах – по одному. Одужали 66 людей, померли 4. Генеральний директор Глухівської міської лікарні Анатолій Кияшко сказав нам у телефонній розмові, що планує припинити голодування завтра. За його словами, це пов'язано з погіршенням самопочуття та з тим, що лікарня підписала додатковий договір про фінансування закладу з Національною службою здоров'я України. Нагадаю, 4 травня сайт «Кур'єр ТРК Глухів» опублікував відео, в якому Анатолій Кияшко оголосив про голодування. Причина – відсутність коштів на виплату заробітної плати працівникам за квітень. У Національній службі здоров'я нам розповіли, що помилку зробила сама лікарня, тому довелося укладати нову додаткову угоду на фінансування. За словами директорки Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторії Мілютіної, гроші заклад має отримати на наступному тижні. Додам, Анатолій Кияшко з 23 квітня і до сьогодні перебував на лікарняному. Про це нам телефоном розповіла медична директорка лікарні Валентина Барахович. За її словами, до роботи він має стати 12 травня. На фермерське господарство «Едельвейс 2007», що на Буринщині, сьогодні після опівночі скоїли напад. Про це йдеться на сторінці місцевого громадського об'єднання «Майдан» у Фейсбук. У повідомленні говориться, що побили 2 охоронців, зламали сейфи з грошима і вкрали сервери відеоспостереження. У поліцію подію підтвердили. На місце пригоди виїхали слідчо-оперативна група та керівництво головного управління Національної поліції. Наразі триває перевірка. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Поліція звертається до громадян з проханням, кому відома будь-яка інформація, яка допоможе в розкритті даного злочину, звертатися на лінію 102. Анонімність гарантуємо. Головна лікарка Буринської реалікарні Зоя Сидорук сказала, що зараз у них один чоловік, якого побили. Іншого після надання допомоги відпустили додому. Достеменно не можу сказати стан, бо трошечки сьогодні іншими важкими пацієнтами займалися. Підозра була на перелом ребер і пневмоторок. Це коли повітря попадає в плевральну порожнину. Якби був дуже тяжкий, то мене би повідомили. А так, серед ночі я знаю, що був доставлений, бо мені дзвонили, що доставлений пацієнт.
Фермерське господарство «Едельвейс» 2007 зареєстровано на мати Буринського міського голови Віктора Ладухи. Родині мера, згідно з його декларацією, належать земельні ділянки в Буринському районі загальною площею понад 285 гектарів. Міський голова Бурині також є співзасновником громадського об'єднання «Майдан», на сторінці якого і з'явилось повідомлення про напад. Сьогодні телефони Віктора Ладухи та голови громадського об'єднання «Майдан» Андрія Козленка не відповідали. Служба безпеки не дала перерахувати 80 мільйонів гривень авансу переможцю тендеру на ремонт дороги в Сумській області. Причина – підозра у підробці документів для незаконного заволодіння грошима. Про це розповіла речниця управління безпеки в Сумській області Олеся Рапута. За даними досудового слідства, шахрайську схему організували кілька мешканців іншого регіону країни. Щоб незаконно збагатитися, вони створили наприкінці 2019 року фіктивну будівельну фірму для участі у публічних закупівлях. Аби надати фейковій структурі респектабельності, зловмисники сфальшували документи про начебто її належність до однієї із провідних приватних компаній з ремонту та будівництва автодоріг. Йдеться про угоду на майже 275 мільйонів гривень, укладену з консорціумом «Мікстрансбуд» на ремонт дороги Суми-Полтава. Тендер відбувся 30 березня. Договір служба автомобільних доріг у Сумській області підписала з фірмою 21 квітня. Загалом цього року консорціум «Мікстрансбуд» має ремонтувати, як переможець тендерів, три дороги на Сумщині на понад 867 мільйонів гривень. За інформацією Державного реєстру, фірма зареєстрована у Вінниці. Закиди у фальшуванні документів керівниця консорціуму Альона Філіна розцінила як напад конкурентів і пообіцяла більше розповісти про це у вівторок, 12 травня. Тоді ж свою позицію по цій справі має озвучити служба автомобільних доріг у Сумській області, так сказала речниця Лілія Кошина. Додам, що зараз відкрито кримінальне провадження за фактом завідомо підробленого документа, а також замаху на шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Максимальне покарання за такі дії – до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підтоплення у молодіжному центрі «Романтика» усуватимуть за гроші підрядника. Так сьогодні сказав нашим журналістам начальник управління капітального будівництва Сумської міськради Віталій Шилов. У той же час директор фірми «Топаз» Микола Сіроштан заперечив сам факт протікання. Дійсно, при сильних дощах не справилась ливневка, яка знаходиться на «Романтиці». Не справилась вона, я говорю, не хочу я там сейчас вникать в подробности, кто виноват, подрядчик или балансоутримувач, но принято было решение мной как заказчиком, и это решение было озвучено и балансоутримувачу, и подрядной организации, что все наследки, которые после этого дождя у нас появились, все будут устраняться за счет подрядной организации. Но это небольшие суммы денег. Кто сказал, что она течет? Ну, будь ласка, заїдьте, подивіться. Ви дзвоните замовника чи власника цієї будівлі. Заходьте і дивіться. Ну, справа в тому, що... А неправдиві репортажі давати не треба. Нагадаю, вчора ми розповідали про залиття дощами другого поверху молодіжного центру «Романтика». За словами директора Центру дозвілля молоді Ігоря Ганенка, який координує роботу, і ще не відкритої «Романтики», протікання вони виявили ще 1 травня. На реконструкцію «Романтики», за словами Віталія Шилова, з міського бюджету товариство «Топаз» вже заплатили 29 мільйонів гривень. Винні ще більше 5 мільйонів. Близько 30 масових заходів з нагоди Дня пам'яті і примирення та 75-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні запланували на Сумщині на сьогодні та завтра. Про це сказав Суспільному речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких. До забезпечення порядку залучатимуть близько 300 поліцейських та військовослужбовців Національної гвардії. На території Сумської області сьогодні відбулося 21 захід з нагоди Дня пам'яті та примирення. На охорону публічного порядку було задіяно 60 співробітників поліції. Порушень карантинних норм та порушень публічного порядку не допущено. Це буде тільки покладання квітів.
Сьогодні квіти до братської могили мати Батьківщина на центральному кладовищі Сум поклало керівництво міста та області та командування військових частин та з'єднань Збройних сил України, Нацгвардії та військові комісари Сумського гарнізону. За словами заступника Сумської міської організації ветеранів України Михайла Шевелева, завтра 5 представників від їхньої організації покладуть квіти до меморіалу слави. Фільм, присвячений подіям Другої світової війни, відзняли у Глухівській школі мистецтв. Проєкт «Трикутники» – розповідь про війну через листи воєнно-польової пошти. У фільмі поєднані історія, солдатські долі та мистецтво. Читають листи та виконують музичні твори діячі культури та учні Глухівської школи мистецтв. Директорка школи Анна Мироненко розповіла, що через пандемію вони не змогли провести щорічний концерт до Дня пам'яті та примирення, тому зробили його відеоверсію. Спочатку це повинен був бути проєкт, просто запис виступів учнів і показ слайдів з нашими ветеранами, але поступово він народився ось у такий документальний фільм «Трикутники». Чому саме «Трикутники»? Тому що у трикутну форму заворочували листи солдати. І листи – це найсакровенніше, те, що в нас є. Була мета показати, що у дистанційному навчанні наші учні також навчаються, що викладачі працюють. І кожен учень виконав сьогодні в концерті нову програму, яку записав вдома. Міжнародна організація, яка проводить бої зі змішаних бойових мистецтв World Warriors Fighting Championship, опублікував рейтинг професіональних бійців ММА незалежно від вагової категорії та статі. До топ-10 увійшли двоє сумчан. Сергій Гузєв очолює цей рейтинг. Інший сумчанин Кирило Горобець йде на четвертому місці. Зі спортсменами поспілкувався Олександр Качанов. Це бій Сергія Гузєва проти поляка Гжегоша Сіві у вересні 2019 року, у якому сумчанин захистив пояс чемпіона WWFC. У тому бою Сергій святкував перемогу. До того, що очолив рейтинг кращих профібійців ММА, ставиться спокійно і радіє за партнера по команді. Звичайно, приємно, тому що роками тренуєшся. Навіть не роками, а десятиліттями. Ми всі до цього йшли. Насправді приємно, що Кирило четвертий. Але сподіваюся, що скоро я зможу піти на спокій. І вже є той, хто мене замінить. Кирило Горобець у вересні минулого року достроково здобув тимчасовий пояс у поєдинку проти киргиза Ріната Саябаяєва. Радий, що WWFC визнала і його, і Сергія. Я тільки радий за Сергія. Я думаю, не тільки я, але і всі Суми радіють. Тому що ми разом працювали, і приємно, коли я на четвертому місці і разом увійшли в топ кращої ліги України. Я буду прагнути до кращого, ставати другим, ставати першим. Тренер спортсменів, заслужений тренер України Сергій Чередниченко, говорить, потрапляння хлопців у топ-10 WWFC – це заслуга командної роботи. Це заслуга нашої команди, також заслуга організації професійної ліги WWFC, які надали можливість виступати хлопцям на професійному рівні. А дякуючи Сумській школі панкратіону та греплінгу, дякуючи тому, що хлопці мають великий досвід виступу на любительському рівні, вони зараз показують високий рівень і на професійному рівні. Тому не скажу, що когось окремо, а заслуга командна. Щодо планів, тренер спортсменів сказав наступне. Невідомо, коли поновлять міжнародний календар, календар професійних боїв, але ми готові до будь-яких викликів. Скажуть завтра вийти на килим, ми вже готові, ми в формі, тому плани тільки вигравати. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних вихідних та до зустрічі.